Нещодавно в Києві була виявлена група осіб, які здійснювали продаж нерухомості квартир в місті Києві за підробленими документами. Яким чином вони це робили? Просто підробляли довіреності. Так, здійснювався продаж від імені тих, хто поїхав за кордон. Вони говорили, що ніби власників немає, власники за кордоном, взламували замки, проводили огляди таких квартир і удавали із себе осіб, які є представниками від таких власників, і продавали декілька таких квартир. І під час одного з таких продажів їх виявили і затримали, і зараз їм світить позбавлення волі на строк до 8 років за такі продажі. Звичайно, ще буде виявлено загальна сума, на яку здійснено було такі продажі, скільки було завдано шкоди і таке інше, але загалом, звичайно, там будуть, скоріше за все, досить великі суми, тому і відповідальність відповідна. Якщо ви купуєте квартиру у Києві, звичайно, вам хотілося б, щоб у вас не було такої ситуації, і щоб ваша квартира була абсолютно чистою, щоб не було жодних проблем із власниками, і ніхто її у вас потім не забрав, і вам не прийшло шукати і повертати свої кошти у невідомих осіб. Як це зробити? Важливо пам'ятати, що якщо власник зараз за кордоном, а це, на жаль, зараз дуже поширена практика, що в зв'язку з війною багато людей повиїжджали за кордон, і вони навіть звертаються до мене і просять там перевірити, як вони видають довіреність, щоб там все було в порядку, бо вони дійсно продають свою нерухомість і вони хочуть її продати. І є покупці, які бажають купити за вигідною ціною зараз, в даний період. Чи взагалі купляти подібні квартири? Так, ви можете купляти квартири, у яких є власник, який знаходиться за кордоном. Але має бути, по-перше, довіреність, яка укладена, підписана правильним способом. Це може бути видана за кордоном довіреність, але якщо вона видана за кордоном, то, звичайно, ніхто не біжить із нотаріусів і не перевіряє її реєстрацію у консульстві чи десь іще. Але, звичайно, ваш адвокат чи юрист, який здійснює перевірку таких документів, якщо це здійснює адвокат, то можна адвокатським запитом зробити запит до консульства і перевірити, чи дійсно реєструвалася така-то довіреність від такої-то особи з таким-то текстом. І отримати офіційне підтвердження. Так, це займе час, це може бути 5 робочих днів для надання відповіді адвокату від консульства, може бути трохи довше, і тиждень, і два. Але ви в будь-якому випадку можете заощадити свої кошти, виявивши і перевіривши досить прискіпливо, ставившись документів, виявивши всі можливі ризики. Якщо довіреність видана в Україні, то, звичайно, будь-який нотаріус може перевірити, чи вона чинна, чи вона дійсна, і немає, на жаль, можливості перевірити, чи підроблена та чи інша підпис. Ви можете, звичайно, подивитися, якщо у цього нотаріуса вже були якісь кримінальні справи, наприклад, так, або справи про скасування його правочинів, і цей нотаріус вже підписав цю, засвідчив цю довіреність, то довіра до нього падає, і, звичайно, тоді, можливо, варто відмовитись від такої угоди. Неюридичний спосіб, як можна перевірити, чи дійсно продає власник свою нерухомість. Ви обов'язково на такій угоді маєте отримати відеозв'язок із власником. Власник має показати вам під час відеозв'язку свій документ, надіслати його копію. Звичайно, ця копія має бути у нотаріуса, так? Тобто ви маєте побачити, що є документ, паспорт, і особа виглядає саме так, ви з нею спілкуєтесь особисто, ви запитуєте, чи за такою ціною ви хочете продати, називаєте цю ціну, здійснюєте запис цієї розмови, і хоч трошечки ви таким чином мінімізуєте, хоча я думаю, це досить такі важливі дії, які ви вчиняєте для того, щоб мінімізувати свої ризики і в майбутньому не мати жодних проблем. Оскільки якщо це шахраї, то вони, скоріше за все, скажуть, що власник не може, він дуже зайнятий, у нього там бізнес, він на Карібах чи десь іще, і він ніяк не зможе з вами зв'язатися. Ну, звичайно, вони щось від вас приховують, відмовляйтесь від такої угоди, щоб не мати в майбутньому величезні проблеми. Підсумовуючи вище сказане, якщо ви купуєте квартиру у
продавця, який особисто не буде присутній на вашій угоді, а купуєте у квартиру продавця, який знаходиться за кордоном, то вам потрібно перше зробити, якщо видана довіреність за кордоном, зробити запит до консуля і пересвідчитися, що дійсно, згідно того законодавства тієї країни, якщо це не консул, наприклад, а апостильована просто довіреність, зробити також таку перевірку, що це дійсно видавалося тим-то і тим-то нотаріусом за кордоном, або до консула зробити запит. А якщо довіреність видавалася в Україні, тоді ви перевіряєте за реєстрами наявними в Україні і також перевіряєте і нотаріуса, не тільки саму довіреність, але і нотаріуса, його ділову репутацію. І третє, що ви можете зробити, це особисто по відеоконференції зв'язатися із власником під час угоди чи до угоди, перевірити його документи, його особистість, так, його обличчя, що це дійсно та сама особа. І ви маєте право вимагати ці документи і вимагати такого відеоконференц-зв'язку і отримати підтвердження ціни, за якою ви купуєте ту чи іншу нерухомість. Оскільки в довіреності часто не вказується, та у 100% випадках не вказується вартість, за якою треба продати, зазначається просто повноваження визначати ціну, а може і не визначено навіть повноваження визначати ціну. І з цього приводу також потім можуть виникнути якісь ризиковані ситуації, конфлікти та спори. Тому ви можете звертатися за юридичною допомогою до нас, ми здійснюємо для вас перевірку і допоможемо усунути всі ризики, які можливо в юридичній площині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!